Андрій Юсов, директор школи відповідальної політики, з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий день. Вітаю вас. Яких проривів ви чекаєте, анонсуєте від цієї зустрічі? Тому що порядок денний насправді приблизно такий самий, як був до того, але не просувався. Дуже добре, щоб прориви були справді в тактичних, але дуже важливих питаннях. В першу чергу нас стосується, нас цікавлять всіх обмін полоненими, безумовно. Питання гуманітарного, питання доступу ОБСЄ, можливо, Червоного Хреста, відкриття КПВВ. Але що стосується стратегічних питань, напевно, Україна може навіть сподіватись на те, щоб суму не було, оскільки компроміси тут можливі здебільшого за рахунок українських національних інтересів. Росія за 8 років своєї позиції не просто не змінила, в останні кілька місяців вона стала вкрай агресивною, брутальною, нахабною, буквально хамською по відношенню до України і міжнародного права. Нормандський формат, нагадаємо, це формат без Великої Британії, без Сполучених Штатів, без країн, які займають принципову позицію стосовно російської агресії проти України. Франція, Німеччина, ми знаємо, що особливо Франція схильна до пошуку компромісів в стосунках з Росією, навряд чи компромісів за рахунок інтересів Росії. Тому дуже сподіваємося, що і Андрій Єрмак, українські представники захистять національні інтереси, не включать якісь моменти, які справді запустять і суспільне збурення в Україні. Тобто ми не почуємо про формулу Штайнмаєра, про вибори без виведення російських найманців і про прямі перемовини з терористами або обговорення їхніх пропозицій. Ну, а якщо ми про це не почуємо, тобто ми на компроміс ніякий в наших інтересах не підемо, то про які зрушення ми можемо почути? Хто, окрім цього, може бути готовий змінювати свою позицію? Ми позицію Росії знаємо. Компроміс з боку України – це сам факт обговорення в нормандському форматі, оскільки нормандський формат, нагадаємо, як і Мінський процес, це процеси неформальні, вони не закріплені в українському національному законодавстві. В такий спосіб, проводячи ці перемовини, які не проголосовані Верховною Радою, як і Мінські угоди, які не містяться в Конституції України, Україна показує жест доброї волі, що готова до вирішення дипломатичним шляхом різних гострих проблем і готова говорити з Росією як з країною-агресором в рамках нормандського формату за участі посередників, власне, Франції і Німеччини. І дуже важливо, щоб Франція і Німеччина на цих перемовинах були справді посередниками, а не представляли інтереси, наприклад, Росії, умовляли Україну на якісь поступки. Всі разом з цивілізованим світом ми повинні змусити державу-агресора відновити міжнародне право, відступити від окупованих територій Донбасу і Криму. Ну і нагадаємо, що нормандський формат, на жаль, питання Криму, як окупації Кримського півострова, так і перебування полонених і політв'язнів в Криму. На жаль, нормандський формат взагалі не передбачає обговорення цих питань. Тому, вочевидь, лише нормандським форматом ми не зможемо вирішити всі наші проблеми і всі протидії російської агресії комплексно і деокупації всіх територій. Ну, все ж таки, ви відчуваєте чи бачите якісь маркери того, що Росія готова змінювати свою позицію? Наприклад, ми те, що Україна наполягає, це безпекове питання, найперше, щоб не лише припинили стріляти, а і вся заборонена зброя була дійсно відведена, і загалом російські війська, російська зброя пішла з території України. Наразі немає жодних зовнішніх ознак того, що Росія змінила свою позицію і готова до якогось конструктивного діалогу. Маємо лише тиск, посилення і збільшення російської військової присутності. Нагадаємо, що це офіційні дані, вже 140 тисяч російських військових навколо кордонів України. Техніки стає більше, озброєння більше. І тепер іще й загроза блокування чорноморських портів через якісь начебто навчання російського флоту. Тобто іде тиск разом із, нагадаємо, недипломатичною, відверто такою вуличною хуліганською риторикою самого Путіна і Лаврова. Тобто мова йде не про домовленості, мова йде про те, щоб змусити Україну відступити, налякати, погрозити і змусити піти на поступки. Українська сторона і Україна тут в наших національних інтересах
або не здавати позиції. Якщо не вдасться домовитись, значить не вдасться домовитись. Ми все одно відновимо нашу міжнародне право, заберемо нашу позицію. Чекайте, це наша позиція, ви кого наша маєте увазі? Ви впевнені, що це позиція перемовників українських? От те, про що багато хто занепокоєний, що нібито є якісь показники, що Україна, можливо, готова до якоїсь форми визнання спілкування з ватажками невизнаних республік. Чи немає такого ризику? Говорить про бажаний сценарій, тобто наша позиція, позиція держави Україна, яка могла би бути, в випадку, якщо Росія не піде на жодні компроміси, таких ознак ми зараз не бачимо. Будь-які прямі перемовини, або навіть натяк на це, нехай навіть завуальований, та? Тобто як останні вкиди, які ми бачили, начебто просто готовність розглянути документи від терористів, а по суті не терористи, а окупаційного військового корпусу Російської Федерації. Будь-який натяк на подібні речі буде послаблення стратегічно української позиції. Будь-яка готовність розмовляти про вибори без виведення російського контингенту – це загроза нашому суверенітету, це обмеження нашої незалежності і, власне, виконання ось того самого ультиматуму Путіна, який він озвучував не лише на адресу України, і це дуже важливо, а, власне, на адресу всього цивілізованого світу, Європейського Союзу, Сполучених Штатів і НАТО. Тому ми тут маємо всі підстави не йти на поступки, особливо враховуючи той факт, що за останні кілька місяців позиція України справді стала значно сильнішою. І в буквальному вимірі через військову допомогу наших союзників, вона продовжує прибувати до України в фінансовому плані і з боку Європейського Союзу, і з боку Франції, Британії, Канади, інших держав, і політичному плані. Насправді, надзвичайно гострою є критика російської інтерпретації мінських домовленостей з боку Сполучених Штатів Америки, чого раніше не було, з боку Британії. І нещодавно і Німеччина сказала, що в оцінці безпекових ризиків Сполученими Штатами Німеччина абсолютно солідарна. І для нас це добрі знаки. Це означає, що ми не самі, ми разом з цивілізованим світом. А це означає, точно немає жодних підстав для капітуляції, для односторонніх поступок з боку керівництва України. Давайте оцінимо тоді безпекову ситуацію, в якій перебуває Україна. Ми пам'ятаємо, що тривають навчання з боку Білорусі, на території Білорусі. Звичайно, триває окупація території Донбасу. І російські війська, звичайно, біля кордону з Україною на території Росії. Але до цього додалась ще одна історія – це блокування кораблів у акваторії російського, у акваторії Чорного та Азовського морів. Так от, Міністерство закордонних справ України висловило протест через блокування Росією акваторії Чорного та Азовського моря. У відомстві такі дії назвали агресивними і зневажливими щодо норм міжнародного права. Наголошують, блокада призведе до ускладнення торговельного судноплавства та завдасть збитків українським портам. Із цього питання Україна проведе консультації з іншими державами Чорноморського регіону. Зазначу, Росія перекрила судноплавство на трьох ділянках акваторії морів, нібито через військові навчання, що пройдуть від 13 по 19 лютого. Ось це акт агресії, чи акт тиску, чи акт підготовки до агресії? Як ви би це оцінили? Безумовно, це тиск. Це можуть бути і ознаки підготовки до агресії, до так званої десантної операції на українське Чорноморське узбережжя. Разом з тим, Путін намагається ось дуло російської зброї ближче до української скроні піднести. І, безумовно, в першу чергу це політичний тиск і намагання налякати. Тим більше в умовах такої підвищеної ескалації говорити про якісь мирні перемовини в конструктивній атмосфері точно не доводиться. І буквально сьогоднішні слова разом з тим паралельно Лаврова носять такий самий агресивний характер. Це означає, що Україна і далі повинна підсилюватись, готуватись до того, щоб захищати себе і відбивати будь-які ймовірні сценарії на дипломатичному чи військовому фронтах, а можливо економічному і енергетичному. Росія ці інструменти шантажу буде без будь-яких вагань задіювати. Тому кожен борт військової допомоги від наших союзників надзвичайно важливий. Тому кожен візит міжнародного дипломата до Києва надзвичайно важливий. І насправді тут, в даній ситуації, час більше працює на нас, на Україну.
Як може зараз світ допомогти в цій ситуації з морями? Тому що там, начебто, НАТО говорили, що будуть кораблі відправляти в той бік. От я зараз, якщо розшукаю саме ці дані, але вони заходили в акваторії Чорного моря, теж там і іспанські кораблі були, і американські. Зараз чи це можливо чи ні? І чи це було б у відповіді? Ну от як світ, країни НАТО можуть реагувати на це? Це було би в першу чергу певним політичним жестом, але ми повинні розуміти, що дуже навряд чи британські війська, британський флот буде напряму задіяний на захист, для захисту України. Але разом з тим, вже сьогодні Британія, Сполучені Штати зробили дуже багато конкретних кроків для того, щоб підсилити обороноздатність України, в тому числі і стосовно військово-морських сил українського флоту. І ще один важливий момент. Ультиматум Путіна стосувався того, щоб НАТО відійшло до кордонів 97-го року. Вже сьогодні ми бачимо, що навпаки, американські солдати, британські солдати, британський флот набагато активніше поводять себе і в Чорному морі, і в цілому на території колишнього соцтабору, та на тих країнах і Румунія, так, і Польща. Пане Андрію, а можна вас на секунду переб'ю? Перепрошую, просто хочемо вас бачити. А вас камера перевернулася на телефоні. Поверніть, будь ласка. А, чудово, все, дякую вам. Так, продовжуйте, будь ласка. Сьогодні ультиматум Путіна вже має зворотній ефект і в тому, що у нас стало більше зброї, і в тому, що військових НАТО, Сполучених Штатів і Британії стало більше, власне, на території держав нових членів НАТО. Тобто цей геополітичний двобій Росія вже сьогодні програє. Це означає, що гра нервів не йде їм на користь, і у нас немає підстав включати задню. Ми стали сильніше за цей час, але це не означає, що тиск Путіна буде слабшати. Він може посилюватися. І маємо до цього бути готовими, готовими до будь-яких сценаріїв. Але пам'ятати, що виконання Мінську на умовах Росії означатиме капітуляцію і знищення України як незалежної суверенної держави, перетворення її, по суті, на федерацію, федералізацію і російський протекторат. Пане Андрію, ну дякую. Так, ми будемо чекати реакції подальшої, і не лише від НАТО, так окремо від країн і Євросоюзу, як впливати на поведінку Росії, тому що вона дійсно нахабніє дедалі більше і більше. Дякую вам за коментарі. Андрій Юсов, директор школи відповідальної політики, був з нами на зв'язку.